Галина Крупа Верета старанно вимовляє кожне слово. Ще кілька років тому для неї це був справжній подвиг. Через хворобу в дитинстві дівчинка втратила слух і до 5 років не розмовляла взагалі. Роки наполегливого навчання в спеціалізованій школі, а далі у Теребовлянському училищі культури дали результат. Сьогодні Галина не лише добре розмовляє, а й співає, щоправда, поки мовою жестів. Я в школі писала, вчилася, все добре, мала оцінку, окличну маю, і виступала, вишивала, всяку була, все, я можу різне. Крім цих досягнень, у Галини сім'я, чоловік, також вихованець школи для слабочуючих та 1,5-річний синочок Дем'ян. Серед перших помічників – мама Галини. Зі сльозами на очах жінка розповідає, займатися такими дітьми не значить оберігати їх від труднощів при спілкуванні з однолітками, які чують, а навпаки – адаптовувати до повсякденних умов життя. Вона закінчила училище, 4 роки вона там вчилася. Ой, вона дуже, їй ще то Теребовлянське училище помогло, бо там чуючі діти, говорящі, і їй дуже багато на користь пішло так. Ну, вона нормально, всім вона справляється одна. В неї талант в руках, вона малює, вона вишиває, вона танцює, співає. Для особливих людей – особливий фестиваль. Тут присутні гаряче підтримують оплесками виступи, захопленням оглядають вишивки, роботи з бісеру. А замість суворого журі – конкурсна комісія, яка й вирішить, хто поїде представляти Тернопільщину на всеукраїнському фестивалі «Барви життя». Ми більше переглядаємо їхню творчість для того, щоб десь щось їм порадити, підкреслити, щоб вони краще виглядали. От, я думаю, що якщо знайдуться кошти, ми б хотіли, щоб і благодійно допомогли спонсори цим людям переїхати в Київ, тому що складно, за бюджетні кошти їм дуже складно добиратись туди і назад. От, ми знаємо, що зараз складно трошечки з фінансуванням. От, тут ми їм тільки, скажімо так, допомагаємо методично, щоб вони, як то кажуть, краще виглядали і десь представили. Всеукраїнський фестиваль «Барви життя» відбудеться у столиці 3 грудня, у Всесвітній день людей з обмеженими можливостями.